Вітаю вас на календарі 15 червня. Субота, в ефірі інформаційна програма «Час». У студії працює Каріна Риган. Далі коротко про головні теми випуску. Кліщі активізувалися. Правила поведінки влітку. Кам'яна брила з гір, карпатські небезпеки. 3 тижні без води, застарілий водопровід. День медика. Вітали краще. Днями партія Петра Порошенка «Європейська солідарність» оголосила список перших її кандидатів у списку. З такою командою, за думкою соціологів, партія проходить до п'ятірки прохідних до парламентських перегонів. Більше у наступному сюжеті. П'ятірка прохідних. Соціологи визначилися із лідерами в рейтингу політичних партій, які візьмуть участь в дочасних перегонах. Станом на 6 червня перше місце і понад 50% підтримки має партія «Слуга народу». На другій позиції – «Європейська солідарність» Петра Порошенка з майже 10%. За опозиційну платформу «За життя» готові голосувати понад 9% українців. Четверте та п'яте місця – партії «Батьківщина» та «Сила і честь». Політсила Святослава Вакарчука «Голос» 5% бар'єр не долає. Цікаво, що друге і третє місця в рейтингу помінялися місцями. Європейська солідарність обійшла Опоблок і вийшла на другу сходинку. Днями партія Європейська солідарність презентувала першу п'ятдесятку списку своїх кандидатів на місце в парламенті. Політсила кардинально оновила свою команду. У переліку майже третина нових облич і 30% жінок. Серед потенційних депутатів – легендарний комбриг Михайло Забродський, командир медбатальйону госпітальєри Яна Зінкевич, голос Львівського Євромайдану Софія Федина, ветерани АТО Олексій Петров та Олександр Погребиський, лідери кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв та Ахтем Чийгоз. Своєю основною програмною метою в політсилі назвали набуття Україною членства в ЄС та НАТО, а відтак – підвищення рівня життя українців і досягнення миру. У зв'язку із змінами, які Кабінет міністрів України вніс у постанову номер 293 від 3 квітня 2019 року, ціна газу для побутових споживачів у Закарпатській області із 1 по 30 червня становить 7 гривень 87 копійок за 1 кубометр. Про це повідомили у прес-службі АТ «Закарпатгаз». Зазначена ціна включає вартість газу, послуги транспортування та розподілу, а також ПДВ. Зміни затверджені постановою Кабінету міністрів України номер 485 від 5 червня 2019 року були опубліковані 11 червня. Автопригода сталася 13 червня неподалік селища міського типу Кольчинощина на Мукачівщині. Як розповіли в патрульній поліції Закарпаття, коли екіпаж приїхав за викликом, то на місці ДТП вони виявили дві вантажівки – «Івеко» та «Вольво» з механічними пошкодженнями. Правоохоронці з'ясували, що водій вантажівки «Івеко» здійснював об'їзд трактора дорожньої служби, а позаду нього рухався водій іншої вантажівки «Вольво», який і не дотримав безпечної дистанції руху. В результаті маневру водій «Вольво» допустив зіткнення із причепом вантажівки «Івеко». Від удару транспортний засіб «Вольво» відкинуло на відбійник. На щастя, внаслідок ДТП ніхто не постраждав. На місце події прибула карета швидкої, однак учасники автопригоди від госпіталізації відмовились. В негоду Карпати несуть у собі багато небезпек. Нещодавно тут стався випадок, під час якого дивом ніхто не постраждав. Через домогосподарство місцевої мешканки прокотилась кам'яна брила, яка зірвалася із прилеглої гори. Великий моноліт наробив господарці шкоди і зупинився на проїжджій частині дороги. Тут у мене каналізаційну трубу розбило. І це дерево повністю молоде дерево з нас. І це. Я недавно зробила, тут теж була в мене аварія. Пані Ганна показує наслідки надзвичайної ситуації. На полі помітні кілька суттєвих м'ятин. Одне з садових дерев наче зрізало, обірвало також розтяжку лінії електропередач, яка підтримувала бетонну опору, пошкодило огорожу. Дивом не постраждав тільки хрест, розташований зовсім поряд. Під час безперервного дощу скотилося тако 500-600 метрів згори. Попри мого будинку там поламало. Покотилося сюди, бачите, куди на вулицю. Тут і тут на асфальт. Потім, ну як він тут все зупинив, позвонила МЧС, прийшли через півгодини і засунули його туди, на край. І по сьогоднішній день, вже 18 червня буде місяць. Пані Ганна звернулася в сільську раду, там було складено акт та вказані наслідки стихійного лиха. Нанесені в зв'язку з надзвичайною ситуацією. Ага, визнали цей акт. Угу. Тобто, це приїхала комісія якась до вас? Була комісія сільської ради. Ну, депутат сільської ради. Землемірка, там сусід. Камінь відсунули на узбіччі представники МНС, але сьогодні, за словами власниці, він становить небезпеку для водіїв. Неодноразові прохання забрати камінь, адресовані сільському голові, результату не дали. І знімальній групі також не вдалося застати його на робочому місці. В телефонному режимі голова запевнив, що брили з дороги таки заберуть. Ви зобов'язуєтесь його забрати? Так. Коли приблизно по термінах, щоб я знав?
приблизні терміни. Зараз хлопця покарабує та завтра ми їй можемо. Це сума хлопця буде на місці, я знав. Все, зрозуміло. Зрозуміло, добре, тоді ми залишаємося на зв'язку. Попри обіцянки перенести брилу подаль від приїжджої частини, вона й досі залишається там. На Закарпатті фермери завдяки аграрним розпискам залучили понад 80 мільйонів гривень. За попередніми прогнозами Міністерства аграрної політики та продовольства, вартість посівної кампанії у 2019 році складає орієнтовно 134 мільярди гривень. Цього року фермери Закарпаття активно долучилися до роботи за аграрними розписками. Станом на кінець травня 2019 року в Закарпатській області було видано 24 аграрні розписки, завдяки яким фермери залучили понад 80 мільйонів гривень. Найчастіше фермери Закарпаття видають розписки під заставу майбутнього врожаю кукурудзи. Лише від початку 2019 року в заставу за розписками вони передали більше ніж 4 тисячі тонн кукурудзи. Наразі 6 кредиторів надавали фінансування за аграрними розписками закарпатським фермерам. Серед цих кредиторів найактивнішими за підсумками 5 місяців 2019 року є переробники, які за період надали за розписками більше 22 мільйонів гривень фінансування. 7 років за ґратами суд виніс вирок винуватцю смертельної ДТП Віктору Олефіру. Термін покарання вираховується з моменту затримання. Нагадаємо, вночі 13 липня 2018 року Віктор Олефір на своєму автомобілі збив двох жінок. Одна з них померла в лікарні тієї ж ночі, інша від сильних травм наступного дня. Експертиза засвідчила, за кермом чиновник був на підпитку. Водійка БМВ намагалася перетнути кордон на Закарпатті. На підставі результатів аналізу та оцінки ризиків транспортний засіб працівники митниці вивели із загального потоку для проведення повного митного огляду. Відтак у боксі поглибленого огляду митники виявили приховані у транспортному засобі 130 пачок тютюнових виробів, зокрема сигарети «Філіп Моріс» із акцизними марками України в кількості 100 пачок та сигарети без акцизних марок фірми «Комплімент» в кількості 30 пачок. Сигарети знаходилися у паливному баці автомобіля. Таким чином громадянка України вчинила дії спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України із приховуванням від митного контролю, які мають ознаки порушення митних правил, передбачених частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. 23-річний закарпатець за вбивство проведе 11 років за ґратами. 26 січня у селі Вербовець, що на Виноградівщині, 23-річний чоловік наніс смертельне ножове поранення односельчанину. Молодик вбив чоловіка за те, що той відмовляється жити з його сестрою. Слідчий суддя, заслухавши доводи сторін обвинувачення і захисту, визнав винним 23-річного мешканця Виноградівщини в умисному вбивстві і засудив до 11 років позбавлення волі. Досудовим розслідуванням встановлено, під час сварки на ґрунті неприязних відносин підозрюваний вдарив ножем 32-річного потерпілого в ділянку паху, пошкодивши при цьому артерію. Травма виявилася смертельною. У Європарламенті стали на захист полонини Боржави від забудови її високогір'я вітряками. Нещодавно євродепутатка Ребека Хармс відвідала Закарпаття, де зустрілася із частиною громади краю, яка стурбована проектом будівництва 120-мегаватної вітроелектростанції на верхів'ях полонини Боржава. Жінка вважає, що аргументи екологів, науковців, туристів та місцевих мешканців повинні бути розглянуті і взяті до уваги, а тому після зустрічі вона звернулася до урядовців України із проханням не приймати ніяких остаточних рішень по проекту ВЕС на Боржаві до виборів. У селі Кальник Мукачівського району люди з 4 вулиць 3 тижні не мали води. А все тому, що водопровод застарілий і стався прорив на одному із дворогосподарств, де ніхто не проживає. Деталі у сюжеті. Маленький Стас радіє про холодній водичці, поливає квіти та охолоджується сам. А все тому, що останні 3 тижні в його будинку води не було взагалі. Довелося допомагати мамі та носити воду від сусідів. Носи воду з будинку дощі. 3 тижні люди були без води, і голова сільської ради, так як була утечка на нашій вулиці, вода, вони нам перекрили цю воду. Сільський голова каже, для того, аби відновити водопостачання, потрібно було знайти місце, де прорвало. У одній з хат, де ніхто не живе, був прорив. І поки не виявили у тій хаті, випадково вийшли косити, і виділи, там дуже багато води на городі. Виявили той прорив, ліквідували, і світло, і вода знову появилася в тих вулицях. Пані Тетяна каже, брати участь у пошуках та якось допомагати в цій ситуації сільський голова не бажав. Люди самі ходили, він казав, я не буду шукати цю утечку. От ми так сиділи, по вулиці не знайшли, казали, що це будинок, в якому ніхто не проживає, прорвало воду, тільки до сусід пішла в пивницю вода, і так вже знайшли ми цю утечку. А це саме той будинок, де знайшли витік води. Сталося це, кажуть місцеві, бо водопровідні труби старі та в будь-який момент можуть лопнути.
Все старе, що тут говорити, всі труби лопають. Якщо тиск води буде великий, все то лопать і води не стає, та й готово. Людина та, що займалася там, померла, а тепер нікому це зайняти, ні до кого це звернути. Тож, хто має ремонтувати такі неполадки, місцеві не розуміють. А от сільський голова каже, біля свого будинку кожен має ремонтувати сам. Кожен у себе має ремонтувати. У нас нема так, як у місті, водоканал, де скидаються кошти, де все включено то в ремонти. У нас немає служби такої спеціальної. Все на громаді. Лінія стара. Будемо ремонтувати. Все своїми силами. Збираємося. В якої вулиці люди ті збираються, риють, йдемо самі рими. Без ескаватора, без того. Дуже тяжко, дуже мучно. Та люди обурені, що усі ці три тижні довелося покладатися тільки на свої сили. Кажуть, за воду платять за людину з одного двору господарства по 20 гривень. А коли стається така ситуація, то навіть немає до кого звернутися. Дуже обідно те, що у нас є поля, да, здані в оренду, і там поливається вода, там є скважини, кожне дерево поливається. А тут виживати людям без води, де в когось є старі, може, одна бабка живе, яка не спроможна собі принести оце відро. Де в когось є люди з проблемами, які хворі, так як так, у мене теж батьки. Вони не можуть принести ні воду в відрах, ніяк. Колодязя в мене теж нема. Треба далеко ходити за водою. І ми такі стали безпомощні. Тут води не було. Ну, куди нам що робити? Я з інсультом, чоловік атрос, та робіть, що хочете. Дочка на роботі в Ужгороді. Ну, конемо, що мусить переходити з роботи і давай тігати воду, бо що завтра буде. І тут дитинка мала, і вся, кудися не кинете, вся до вода, жара велика. Поки жителі цих вулиць дуже радіти не поспішають, бо прорив може статися знову. Кажуть, у такому разі будуть звертатися у вищі інстанції та шукати підтримки там. Кліщі активізувалися. Останній місяць випадків зустрічі з небезпечними комахами побільшало. Сприяють цьому спека після дощу. Саме таке середовище полюбляють кліщі. А ще їх багато у заростях. А цим можуть пишатися чи не всі населені пункти Закарпаття. І Ужгород не виключення. Як містяни уникають кліщів та що медики радять, якщо вже таки підхопили паразита, розкаже Ірина Ковальчук. За вікном майже плюс 40. У таку спеку активізувалися кліщі, які небезпечні як для тварин, так і для людей. Тим паче стартував грибний сезон. Та й літо – саме час для активного відпочинку у лісі, біля водойм. У містах люди шукають порятунку у зелених зонах. Просто зняв рубашку на воротнику, побачив кліща, оказується, вже один в спину вцепився. Намазали олієм і сусідка витягнула спеціальним пінцетом. Так що, ну, слава Богу, ще поки реакції немає, але до лікарів треба йти, бо можуть бути наслідки погані. Ночка, коли мала 3 роки, не гуляли в Комсомольському парку, так само ми їхали в лікарню, теж спіймала кліща. Помітила, що в мене ніби щось тут боліло. Я подивилася і не зрозуміла, що це було. Мені мама сказала, що це кліщ, і ми поїхали зразу у лікарню. Вони мені витягнули, але це було не боляче. Я не мала з ними справу, але мені здається, що загальна така тенденція, що комарі і кліщі в цьому році вони більш активні. І це не тільки про те, що тут росте борщовик. Ну, є якісь загальні міри, де треба просто прибирати місто, а є загальні тенденції в природі. І мені здається, що посилення от, і флора, і фауна, вона зараз більш активна. І це не пов'язано з тим, що не прибирають чи прибирають. Існує думка, що кліщі можуть стрибнути чи впасти з дерева. Проте фахівці стверджують, що вони живуть переважно у високій траві та кущах. А спека після дощів – сприятливе середовище для розмноження небезпечних тварин. Бажано, щоб було всюди покошені трави, тому що якщо є чисті території, вони найбільше, ну, в лісі то звичайно багато, але на території міста це в тих ділянках, котрі не чищені, не покошені, це перше. Друге, треба завжди, якщо йдеш в ліс або йдеш в якісь такі небезпечні місця, має бути одяг відповідний, мають бути черевики, ніяких доступів до відкритих ділянок тіла не мало би бути. Якщо вже кліщ вкусив, бажано самим не витягати його, а звернутися до лікаря. Лікар його вже видалить з тіла, ну, і це буде, ну, не без залишків, тобто вже професійно видалить, а далі треба нагляд сімейного лікаря, тому що в багатьох, в більшості відсотків ніяких наслідків нема, але є одинокі випадки, коли розвивається хвороба, тому це треба моніторити. Тож варто скористатися порадами фахівців і подбати про своє здоров'я самим. Уникати місць, де можуть бути кліщі, або ж мінімізувати доступ до тіла за допомогою одягу.
В Карпатах неповнолітнього туриста вкусила змія хлопець у лікарні. 13 червня близько 15:26 під час підйому на гору Говерла в зоні лісу хлопця 2003 року народження вкусила змія. Для надання допомоги мешканцю Кропивницького 15:43 направлено 5 рятувальників. О 16:50 рятувальники спільно з медичними працівниками на місці події надали першу медичну допомогу і о 18:00 на ношах перенесли до лікарні. Як наслідок, хлопця в стані середньої важкості госпіталізовано. Лікар – професія, яка є однією з найважливіших, найвідповідальніших і найнеобхідніших. І саме в День медика вдячність та привітання кращим спеціалістам області висловили в Закарпатській ОДА. Детальніше – у наступному сюжеті. Вони щодня рятують життя, нерідко не маючи відповідних умов чи то ліків, ставлять діагноз, оперують, виїжджають на виклики по лінії 103, подекуди мають лічені хвилини, аби врятувати, нині скромно отримують відзнаки за заслуги. Бурхливими оплесками зустрічали колеги по цеху працівників швидкої. Цьогоріч вони своєю майстерністю принесли третє місце Закарпаттю у міжнародних змаганнях бригади екстреної медичної допомоги. Вікторія Лані, головний лікар центру первинної медико-санітарної допомоги Мукачівського району, отримала 2 грамоти – відзнак обласної адміністрації «Золотого ведмедика». Днями ж привезли в район і нагороду з Києва. Ми отримали вчора нагороду «Вибір країни 2019» по рейтинговим показникам. Праця, професійний рівень і колектив має велике значення. Про лікарські будні розповідає директор обласного онкодиспансеру. Працює більше 15 років з колективом 350 осіб. Каже, всі його колеги віддані своїй справі. Це люди, які дарують іншим світло, при цьому втрачаючи кожен раз частинку себе. Медик – це не просто справжній лікар, це не просто покликання або професія. Це самовіддана праця з величезним ризиком кожного дня. В області працює більше 4 тисяч лікарів та 9,5 тисяч медичних сестер, фельдшерів. Щодоби медики допомагають з'являтися на світ десяткам немовлят. В день проводять близько 128 різноманітних оперативних втручань. Лікарі швидкої отримують майже щогодини 23 виклики. Протягом року до медиків у поліклініках, ФАПах, лікарнях звертались в Закарпатті майже 11 мільйонів разів. Нерідко лікарі області зіштовхуються з надскладними випадками. Про одного чоловіка з Мукачева, 54 роки, пережив інфаркт і 68 разів потрапляв у стан клінічної смерті. І кожен раз кардіореаніматологи його повертали до життя. Унікальні нейрохірургічні операції, які роблять в Ужгороді, які відмовлялися робити у визначних відомих клініках нейрохірургічних у всій Європі, чи важка терапія після опікова. Дуже багато таких прикладів, я хотів щиро подякувати вам за самовіддану працю. День свята лікарів відзначили за нелегку працю, побажали чимало приємного. Самі ж медики кажуть, найкраща відзнака – це здоровий пацієнт. В Ужгороді відбувся тижневик здачі крові. Більше сотні небайдужих українців долучилися до масштабного тижневика, який присвячений до Міжнародного дня донора. Упродовж усієї акції донори значно наповнили банк крові Закарпатської обласної станції переливання крові. Свою кров потребуючим подарували студенти, держслужбовці, вчителі, активісти та небайдужі ужгородці. Особливістю цього тижневика стало символічне дерево життя, де кожен донор після здачі крові залишав краплинку із своєї групою, яка підкреслювала врятоване життя. Днями начальник відділу агропромислового розвитку райдержадміністрації Микола Кудрей спільно з представниками сільських рад здійснили огляд сільськогосподарських угідь, які були затоплені нещодавнім паводком. Від злив найбільше в районі постраждали території Зарічанської, Сілецької та Кам'янської сільських рад. У фермерських господарствах Лан, Відраш та Камер-Ір затопило понад 400 гектарів. Під час паводку озимі зернові перебували у фазі цвітіння, а тому не відбулось запилення, що призвело до досить великого зниження урожайності. На полях місцями і зараз в улоговинах все ще стоїть вода. Особисті селянські господарства Заріччя та Сільця зазнали значних втрат урожаю, овочів та ярих культур. У теплицях та на земельних ділянках, які були затоплені, проводиться відкачка води та осушення ґрунту. В Ужгороді незвична експозиція. 15 картин у стилі абстрактний реалізм в Індіго Шанті Кафе у центрі міста представили на розсуд поціновувачів сучасного мистецтва Ужгородка родом з Одеси – Естер Анастасія Франчук. Відкриття виставки, яка триватиме ще місяць, відвідали і мої колеги. Детальніше про атмосферу заходу розкаже Ірина Ковальчук. У межах ТБС під такою назвою стартувала виставка від Естер Анастасії Франчук в Ужгороді в експозиції, що розмістилась у нестандартній локації в центрі міста 15 картин. Ну, виставка надзвичайно красива,
Мені сподобалась дуже кольорова гама, і, в принципі, мені подобається, що самі картини вони показують якийсь, ну, не то, що сюжет, а, в принципі, це абстрактна річ, але там є і реалізм, і, ну, в принципі, є що подивитися. Ну, в кафе це дуже практично і цікаво. Дуже подобається ця виставка. Мені подобається визуття. Я не знаю чому, але мені подобається. Це дуже гарні фарби. Є життя. Це вже друга виставка. Перша виставка була від Максима Апельсіна, від дизайнера, від графічного художника. От, а друга виставка саме ця. Чи перша була більш такий акварельний живопис, природа, то ця така більш імпресіоністична, більше якби теж поєднується і акварель, і олійні фарби, і чорнила. Ця виставка більш така, скажімо так, смілива. Мені, мабуть, мотиви тварин, коні і птахи. Абстрактний реалізм. В такому стилі працює авторка, використовує змішані техніки, чорнила, колажі, крило, лінії, фарби тощо. На одну роботу йде від 8 до 20 годин, адже необхідний час для висихання кожного шару. Всі картини без рами. Така задумка художниці. Вона вважає, така картина має сучасний вигляд і легше сприймається в інтер'єрі. Поєднує стилі, багато матеріалів. Я люблю створювати дуже кольорові такі роботи. Як я казала до цього, що я інколи малюю свої сни, тому що в мене є ідея, але я не знаю, як її потім, я наче це бачу в голові, або я бачу сни і малюю їх. І не знаю, для мене мистецтво в цілому це як приносити небеса на землю, приносити ще чогось, що не існує сюди, щоб воно народжувалося тут. Щоб... І кожен раз, коли ти це робиш, це, ти відчуваєш такі, не знаю, як наповнення. А ось це улюблена картина авторки виставки – Ужгородки Естер Анастасії Франчук, родом з Одеси. Я взагалі дуже багато малюю конів, зебри для мене – це такі квіти особливі, вони можна сказати. І коні для мене – це і дуже особистий символ. Це як прагнення до свободи і символ незламного духу. Тобто в мене завжди, я сама вержу, їжу верхи також, і для мене це дуже особливий символ духовним значенням, символізмом. І саме ця картина, вона відображає такий як прорив і вихід у щось інше. Тобто кінь пригає і він якби переходить у щось нове. Загалом у портфоліо художниці понад 50 картин у стилі абстрактного реалізму. Роботи вже побачили кияни. 3 місяці тому експозиція виставлялася в Сполучених Штатах. Більшість картин авторки у приватних колекціях всього світу, ужгородці та гості міста можуть отримати свої враження від мистецтва протягом місяця. Рівно стільки ще триватиме виставка. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра у програмі «7 днів» ви дізнаєтесь про таке. Наркобізнес – популярний спосіб заробітку. Успішний рейс – поїзд Мукачево-Кошице стартував. Медики про будні у свято, про роботу. День батька – шана сильній половині родини. Такими подіями запам'яталося 15 червня. Дякую за увагу, бережіть себе, побачимось на цьому ж телеканалі.